ключове мешканці на лінії фронту. Зміст цих наборів, фактично, це все товаровиробники, які є в Україні. Зараз у нас стартує проект будівельним матеріалом. Для нашого регіону важливо задіювати дітей. Аскаде, сьогодні будемо говорити про роботу громадської організації ЄС і, власне, яку допомогу надаєте і хто саме на неї може розраховувати? Ну, ми вже фактично працюємо цілий рік, напевно, з початку повномасштабної агресії, повномасштабного вторгнення, і трохи наша діяльність, вона так еволюціонувала. Якщо спочатку ми там допомагали більше мешканцям тимчасово окупованих територій, потім це стала робота спрямована на ВПО, то сьогодні це ключове мешканці на лінії фронту і тільки частково ВПО, які проживають в місті Запоріжжя. Тобто всі громади, які знаходяться в радіусі від 0 до 30 кілометрів від лінії фронту, це наша є цільова аудиторія, всі мешканці і більшість наших проєктів, починаючи там від грошової допомоги, закінчуючи там продуктами харчування чи санітарної гігієни, вони саме спрямовані от на мешканців цих громад. Я думаю, що дуже важливо зазначити такий дуже суттєвий сув, скажімо, в акцентів в адресу місцевого товаровиробника, що зараз навіть великі донори, вони вже закупляють українську продукцію для формування цих наборів. Ну, тобто, зміст цих наборів фактично це все товаровиробники, які є в Україні. Це дуже важливо, тому що ми фактично також і підтримуємо свою економіку. Це великі грошові кошти, і це дуже важливо, щоб у нас працював і бізнес, тому що вони є нашим фундаментом. Якщо сьогодні вся країна буде користуватися або прифронтові території тільки гуманітарною допомогою, все зупиниться, я думаю, що нам дуже важко буде протриматися. Тобто безпосередньо члени громадської організації виїжджають до людей? Наші волонтери, наші партнери з числа органів місцевого самоврядування, які є в громадах, вони виїжджають і фактично вони доставляють цю допомогу в залежності від ситуації. Якщо безпекова ситуація дозволяє, то це робляться в пунктах видачі, якщо громада не так близько до лінії фронту і немає там загрози обстрілів. Якщо це громади, які там 0-10 кілометрів, то це фактично розвіз по дворам. Як часто вдається виїжджати? Більшість допомоги, вона розрахована саме на місяць. Тому от ми приходимо до цього формату раз на місяць покривати кожну громаду. Яку допомогу везете? Різні види допомоги. Там були проекти, які спрямовані навіть на грошові виплати. Ми реалізовували їх в прифронтових громадах. Ці 200 від міжнародних фондів. Це був фонд «People in Need», чешський «Людина в біді». Також це санітарно-гігієнічні набори, це продукти харчування. Зараз у нас стартує проект будівельним матеріалом, тобто для аварійних ремонтів, такі набори, які такого швидкого ремонту, аби люди, скажімо, могли перечекати до повноцінного ремонту, до повноцінного відновлення свого житла. Тобто весь спектр допомоги, який сьогодні є, ми намагаємося надавати тим громадам. Як люди, які залишаються безпосередньо при фронтових громадах, так і в населених пунктах, які перебувають постійно під обстрілами, наприклад, як вони можуть дізнатися, коли саме приїдуть волонтери і де і коли вони можуть отримати допомогу? Є якісь джерела інформування? У нас є сторінки в соціальних мережах, Facebook, Instagram, є окремий телеграм-канал, де там вже практично 7 тисяч підписників, тобто велика кількість людей. І плюс наші волонтери локальні на території, вони анонсують цю допомогу. Коли ми їдемо в громаду, люди вже чітко знають, які люди з них отримують допомогу. У нас є списки за рахунок того, що цей процес відбувається постійно, ми фактично знаємо всіх уже отримувачів допомоги на цій території. Тому під кожну видачу ми анонсуємо, бачимо ці списки і люди отримують. То якщо, наприклад, у людей там немає зв'язку, немає змоги через інтернет зайти в соціальні мережі, то ви анонсуєте кожен приїзд, коли безпосередньо ще там перебуваєте? Да, саме так. Ну, тому що велика кількість наших волонтерів, вони є місцевими мешканцями тих громад. Це там локальні теж громадські ініціативи, наші такі партнери з громадського сектору, знову ж таки, органи місцевого самоврядування. Ці люди, які там більшість свого життєвого часу, вони проводять саме в цих громадах. Безпосередньо, коли виїжджаєте в ці громади, на допомогу можуть розраховувати жителі всіх категорій, чи, наприклад, тільки соціально незахищені, чи, наприклад, пенсіонери. Все залежить від того донора, який в цілому ініціює цю допомогу, чи надає цю допомогу. Звісно, ключовий пріоритет – все йде по градації. Ті, хто не можуть забезпечити себе самі, тобто люди вразливих категорій. Це люди з інвалідністю, багатодітні родини, які ще залишаються, скажімо, в прифронтовій території. Це люди там маломобільні, яким потребують більшого догляду. Звісно, це ключовий пріоритет. Далі всі інші мешканці, які знаходяться на цих територіях. Проте ми повинні розуміти, що сьогодні в прифронтових громадах вже залишається не так багато людей. Тобто вони всі вже сьогодні є у вразливій категорії.
в тому чи іншому випадку, тому що робочі процеси в більшій мірі зупинені, тобто вони не можуть працювати, не можуть отримувати стабільний дохід. І тому ми фактично охоплюємо всі категорії. Проте є градація. Спочатку повинні отримати ті, хто максимально потребує, і далі по такій градації. Два місяці тому проводили таке велике дослідження серед мешканців прифронтових громад, серед ВПО, чого їм не вистачає. Ключове, що в принципі з продуктами харчування вже більш-менш нормально. Далі йдуть потреби там санітарно-гігієнічні засоби, будівельні матеріали, ну і звісно, гроші. Тому ми ці потреби ми також, скажімо, апелюємо до донорів, в цілому намагаємося працювати з цим і намагаємося змінювати підходи в допомозі цим людям. Як щодо грошових виплат, я маю на увазі, якщо люди їх там отримують, чи є їм змога там їх витрачати? Ну, дивіться, навіть перед початком цього проекту він був досить масштабний. Ми охопили десь 8 тисяч домогосподарств, тобто, якщо перемножити на людей, це десь в середньому 2,5 людини на домогосподарство, тобто 20 тисяч людей було охоплено. Тобто, фактично, ці люди можуть ще в деяких громадах залишається можливість безготівкового розрахунку, в деяких громадах можна гроші зняти в відділеннях Укрпочти, і деякі люди приїжджають до Запоріжжя, знімають ці гроші в Ощадбанку чи інших банківських установах. Тобто, ну, ми розуміємо, що незважаючи на те, що лінія фронту у нас близько, ну, насправді, там, якщо поїхати в Таврійське, Преображенську, ці громади живуть відносно повноцінним життям, є логістика постійна між Запоріжжям та Таврійським, між Преображенським, це займає півгодини, тобто люди намагаються, скажімо, рухатися і, ну, ці гроші вони витратити можуть. А чи є, наприклад, зокрема, також і проекти на допомогу іншого характеру? Наприклад, якщо ви приїжджаєте при фронтові громади і люди до вас звертаються, аби їх вивезли, евакуювали? В таких проектах ми можемо бути посередниками з тим організаціям, які, по суті, профільно з цим працюють. Ну, наскільки ми знаємо, сьогодні проблеми там з евакуацією з прифронтових територій немає. Навпаки, там і районні адміністрації, місцеві адміністрації, обласна адміністрація, вони всі нагадують, постійно рекомендують виїхати, даючи там безкоштовний транспорт, даючи умови виїзду. Навпаки, люди в більшій мірі поки не виїжджають, скажімо, плюс почалася весна, саджати огороди, це також дуже по-українськи, що незважаючи на які там обстріли. Там ми спілкувалися з керівництвом прифронтових громад, Оріхова, тим іншим, вони кажуть, що у них на останній час люди повертаються, тому що вони будуть саджати огороди. Ну, це досить так патріотично, про це небезпечно. Ну, ми все ж таки рекомендували на час активних бойових дій все ж таки евакуюватися з цієї території. І якщо казати ще про, скажімо, різні напрямки в нашій роботі. У нас сьогодні є такий дуже великий, цікавий, корисний проєкт. Разом з німецьким фондом JZ ми будемо реалізувати облаштування дитячих просторів безпечних. Два буде в Запоріжжі, два в Дніпропетровській області і два в Харківській області. Тобто це на кшталт дитячого садочку, де люди можуть привезти свою дитину, і вона там зранку до там після обіду вона фактично перебуває з фасилітаторами, з цими людьми, які по суті виконують роль вихователя дитячого садочку. Це дуже важливо. Так, невелика кількість поки цих просторів, проте це дуже важливо, тому що для нашого регіону важливо задіювати дітей. Чому? Тому що практично школи працюють тільки в онлайн-режимі, садочки не працюють, це суттєво зменшує робочу активність їх батьків. Тобто, якщо ми кажемо, знову ж таки, про економіку, ми повинні про неї казати, нам сьогодні потрібно вивільняти доросле населення, спрямовувати на те, щоб вони працювали, заробляли самі на себе гроші і ще плюс платили податки. Тоді ми зможемо втримати цю ситуацію в нашому регіоні. Власне, друга частина роботи громадської організації – це, так би мовити, безпосередньо тут, у Запоріжжі, оскільки і тут до вас можуть звертатися, так? Які категорії людей можуть до вас тут безпосередньо звернутися по допомогу? Це в залежності від тих проєктів, які там є на той чи інший проміжок часу. В більшій мірі це, знову ж таки, це тільки ВПО, але там в залежності від того, які вразливі категорії. У нас нещодавно був проєкт там з дитячим взуттям для ВПО, тобто люди, які тут, вони не можуть там, можливо, витрачати необхідну кількість грошей на це. І у нас був проєкт з нашими там друзями з Англії, які перерахували гроші, і ми на ці гроші закупили там взуття для дітей. Це бувають грошові виплати, ну і, напевно, на сьогодні поки все. Ну, тобто, серед поточних проєктів. І знову ж таки, якщо казати, я там почав казати про дитячі простори, це також в більшій мірі спрямоване в тому числі і на ВПО, щоб діти ВПО могли отримувати оці такі базові освітні дошкільні послуги. Якщо люди приходять безпосередньо сюди, звертаються до громадської організації, які документи треба мати при собі і що робити, якщо немає взагалі ніяких? Дивіться, ну, як правило, сьогодні там всі наші проекти і всі проекти, які там проводять різні донори, вони потребують паспорт, звісно, довідку ВПО. Тобто це базові документи. Якщо у людини таких документів немає,
то їй слід якомога швидше ці документи оформити. На сьогоднішній день працюють і ЦНАПи, і управління соціального захисту в кожному райадміністрації, в кожному районі міста. Тобто сьогодні і міграційна служба всі йдуть на, скажімо, на зустріч людям, тому що до нас також зверталися такі люди, і ми там допомагали їм пройти цей весь цей ланцюжок отримування чи паспорта дублікату, да, ну, нового паспорту, чи там довідки ВПО. Сьогодні це робиться достатньо швидко. Тобто тут безпосередньо також можете підказати з юридичним супортом. Да, ну, ми однозначно можемо підказати, порекомендуємо там контакти наших колег, знову ж таки, з Норвезької ради справи біженців, з права на захист, тому що вони працювали, і вони в цілому зацікавлені і далі працювати. Насправді, сьогодні у багатьох колег, у них проблема доступу до внутрішньопереміщених осіб, тобто де вони збираються, де з ними можна поконтактувати, де знати їх проблему, де допомогти, тому що все ж таки тут живе в Запоріжжі 200 тисяч цих людей, да, внутрішньопереміщених, але вони ж не локалізуються, там, да, їх не можна там серед білого дня знайти, щоб широку аудиторію і розказати про якісь там проекти чи про якусь діяльність. Ви вже трішки, власне, зачепили це безпечний простір для дітей, який анонсували. Що це буде і коли запрацює? Запрацює вже з червня. Це буде 6 дитячих просторів в 3 областях. В Запоріжжі це буде 2 простори на базі 5-ї дитячої лікарні. Вони будуть вміщувати від 30 до 50 діток. Це можуть бути діти співробітників лікарні, діти ВПО, які проживають в цьому районі. І фактично там донор, він покриває облаштування цих дитячих просторів, меблі, ігри, освітні якісь там приналежності. І плюс, що дуже важливо, що півроку донор буде ще оплачувати 2 працівників, які будуть займатися з дітками. Це дуже важливо, тобто це не буде навантаження на лікарню чи на місцевий бюджет. І аналогічна ситуація у нас в Дніпропетровській області і в Харківській області. Тобто от буде таких 6 просторів. Наскільки я знаю, ще є партнерські організації, які також аналогічні проекти проводять в Запоріжжі. Ми розуміємо, що там, звісно, там 2 простори чи 4, вони не покривають цих проблем, проте важливо сьогодні рухатися в цей бік, показувати, що це важливо. І я думаю, що подібні от реалізовані проекти, які там почнуться з червня, вони для донорів покажуть сигнал, що це дуже ефективно і це дуже потрібно, тому що якраз батьки, ну, вони працювати стануть набагато більше. А це дуже важливо сьогодні в нашому регіоні. А власне, як щодо харчування в такому просторі і безпекова ситуація, безпекова категорія має на увазі, чи є там укриття, оскільки сигнали повітряної тривоги лунають, куди діти будуть спускатися? Звісно, це базова вимога. Тобто, коли ми відбирали ці простори, ну, ці приміщення для просторів, там були базові умови. Це безпека, це наявність укриттів, скажімо, доступ до цих укриттів і, ну, і таке інше. Ну, якщо казати про їжу, поки там харчування не передбачено, тобто це вже відповідальність або батьків, або, можливо, ми поговоримо з нашими партнерами, там, як 5-та лікарня, там, або наші партнери в Дніпропетровській області, можливо, вони це питання візьмуть на себе. Тобто це ще відкрите питання, але воно не є ключовим сьогодні, напевне. Там буде повна зайнятість, тобто дитина може упродовж дня перебувати, так, чи частково? Повна зайнятість. Тобто вона може прийти там, на 2 години, на 3 години, може прийти на 6 годин там, з ранку до там, після обіду, поки працює цей безпечний простір. Яка вікова категорія? Починаючи від 4 років і закінчуючи 14 років. Аскада, я тобі дуже дякую за розмову. Будемо чекати на реалізацію нових проєктів. Да, вам дякую за увагу, до нашої роботи.